Миколая відновлює культурне життя. У місті розширюють репертуари, театри, збільшується кількість виставок. Музеї теж готуються приймати відвідувачів. Марина Михайловська. Докладніше далі. Краєзнавчий музей Миколаєва в самісінькому історичному центрі міста постраждав саме від такого розташування. Тут може бути верхній откос повністю розрушений. Вот это все чотири рази зашивали. Только зашьют, стріляють, все повилітало. Вціліли лише ті приміщення, які ближче до внутрішнього двору. Решта, зокрема, і зали, присвячені започаткуванню музейної колекції, природі краю, заселенню Миколаївщини та заснуванню міста, значно пошкоджені. Шибки, вітрини, дах – все потребувало відновлення. 10 років це робилося, представляєте, і от буквально за якісь там часи все угрохано було. От. Особливо криша. Там криша непроста. Листи тримались на одному саморезі, а некоторі 7 метрів ліс звернувся, як рулет. От така мощна була хвиля. 24 лютого музей зачинили і почали рятувати колекцію. Те, що не вдалося вивезти, сховали в безпечних місцях. Втім, навіть під обстрілами музейники не припиняли роботи. Відновлювали зруйноване і намагалися зберегти те, що можна. Треба було докладати максимально зусиль для збереження існуючого на нашому зберіганні музейного фонду державного. І безпосередньо все це ускладнювалося відсутністю більшої частини музейних робітників на місці, в першу чергу музейних доглядачів. І фактично в боротьбі за збереженість експонатів у нас пройшла вся осінь. Для безпеки працівників підготували укриття. Щоб заклад не залежав від відключень світла, волонтери та київські колеги подарували генератори. В новому році вирішили готуватися до прийому відвідувачів. Не працювала фондова закупівельна комісія, яка здійснювала фактично процедуру прийому музейних предметів. Але зараз, по мірі того, як повертається колектив, ми знову запускаємо її роботу. І вже зараз запущена процедура зі збору предметів, які розкривають російсько-українську війну, оборону міста Миколаєва. А ось і перші експонати, які з'явилися в музеї цього року. Іграшки, якими миколаївці прикрасили ялинку незламності. Поки вони зберігаються у фондах, чекають на своє місце в експозиції. Сашко, Надія, дякуємо, віримо в ЗСУ. Це така величезна іграшка. Вони не залишають байдужим, тому що вони від душі ці надписи. Почати приймати відвідувачів музей має до весни. Перша художня виставка вже майже змонтована. Це роботи миколаївських студентів. Малювали і старе місце, яке доносить відголоски архітектури старої. Це відгуки наших предків. Оце у нас недалечко Адміральська, тому що є, яка архітектура, щоб це запам'ятовувалося. Також готують залу, присвячену подіям АТО – храма Миколаївщини, експозицію «Місто мрій». Відкриють для гостей поки лише перший поверх. Стандартний набір музейних послуг – це екскурсії, майстер-класи, музейні лекторії. І, безумовно, у нас буде широкий перелік додаткових послуг, які ми будемо оказувати дистанційно. Повноцінно зможуть розпочати роботу і філії краєзнавчого музею в Миколаєві. З вірою в перемогу з Миколаєва Марина Михайловська, Олексій Фікс. Подробиці. Телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».